Ефо, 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 ефо,
екіпірування, міське середовище, бойові завдання. Навіть зброя, хоч це і муляж, важить як справжня. Та й загроза, через яку жителі Тайваню масово пішли вчитися тримати військову оборону, цілком реальна. Війна між Росією та Україною – важлива причина, з якої я сьогодні тут. Повномасштабна агресія Москви змусила тайванців задуматися, як поведе себе Китай щодо демократичної автономії. Жителі островів стривожені, як ніколи. Напруженість у взаємних Тайваню та Пекіну наростала упродовж попередніх років. І нині дедалі більше побоювань комуністичний Китай обере воєнний спосіб вирішення конфлікту. Від початку російсько-української війни наприкінці лютого людей, що записалися на наші курси, побільшало вчетверо. Відколи почастішали вильоти китайських військових літаків у наш простір, серед тайванців посилилося відчуття кризи. Ми не можемо змінити волю комуністичної партії Китаю, а вони роблять усе тільки б зберегти свою владу. Ми мало що можемо вдіяти, але готуємося до будь-якого повороту. Найпопулярніші напрями навчання – ведення бойових дій у міському середовищі, невідкладна медична допомога та стрільба з вогнепальної зброї. Опанувати все це можна з нуля, незалежно від професії, віку та статі. Підготуйте парасольку, поки не пішов дощ. Ми не знаємо, коли щось може статися. Якщо у майбутньому вибухне війна, ці вміння можуть знадобитися мені, щоб захистити себе і мою сім'ю. Так міркує більшість учасників навчання. І боронити їм є що. 70-літь острівна автономія фактично є форпостом демократії у складі авторитарного Китаю. Тут найвищий в Азії рівень життя та магніт для міжнародних інвестицій і бізнес-проєктів. І попри те, що незалежність Китайської Республіки Тайвань мало хто визнає, тісні зв'язки з Тайбеєм підтримують усі розвинені країни. Ми люди цієї землі, у нас тут своє життя і наша власна добірка цінностей, і ми не хочемо впливу зовнішніх сил. Тому якщо є ціна, яку потрібно заплатити за захист наших родин, я вірю, є люди готові це зробити. Тайвань має велику підтримку США, зокрема договір про допомогу у разі воєнної загрози. Шириться і офіційна взаємодія. Спікерка Конгресу Ненсі Пелосі оголосила про намір відвідати автономію. Це стало історичною подією і страшенно роздратувало офіційний Пекін. Міністерство національної оборони Китаю заявило, якщо США наполягатимуть на своєму, китайські вояки не чекатимуть, склавши руки, і вживатимуть рішучих заходів, щоб припинити будь-які спроби відокремити Тайвань від Китаю. Ми, китайці, відповідаємо за свої слова. Тому Тайвань готується до можливої ескалації, підсилює військово-повітряні сили власними розробками і проводить потужні щорічні морські навчання з перехоплення ракет за участі флоту та авіації. Точні і послідовні навчання демонструють здатність і рішучість Збройних сил Тайваню захищати наші домівки і нашу країну. Тож продовжуємо боротьбу за захист нашої батьківщини. Також у столиці відбулися наймасштабніші в історії республіки навчання з цивільної оборони. Їхній сценарій прописали за українськими подіями на випадок масованих ракетних обстрілів з материка. При цьому тайванці не приховують, захисниками України щиро захоплюються, адже вони показали всьому світові, як можна дати гідну відсіч агресорові, що в рази переважає за кількістю війська та зброї. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».